Час спорту на СІТІВІ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Луганська «Зоря» в третьому турі Ліги Європи підсумувала провальний єврокубковий тиждень українських клубів. Причому саме в команди «Скрипника» були найвищі шанси, принаймні, не програти. Та й коли ж брати перші очки, як не вдома, проти такого ж аутсайдера – грецького АЕКа. Та в підсумку все перетворилося на черговий розгром українців. Пропустивши вже на 7-й хвилині, «Зоря» так і не змогла зібратися. Ближче до завершення тайму греки подвоїли рахунок, а одразу по перерві оформили розгром. М'яч престижу Кочергіна на 81-й хвилині. Нічого не вирішував, отже вже наступній атаці, як забив четвертий гол. Поразка «Зорі» 1-4 і безнадійне останнє місце після трьох поспіль поразок зі зіницею м'ячів – мінус 7. А в одноосібні лідери групи G вийшов Лестер, який познущався з головного конкурента Браги – 4-0. Серед решти матчів відзначимо домашню нищівну поразку лідера італійського чемпіонату Мілана від Ліля. Натомість Рома розтрощила Клуж 5-0. Також домашнього розгрому від праської Спарти зазнав Селтік, а інші шотландці Рейнджерс впустили виїзну перемогу над Бенфікою 3-3. А ось Арсенал прогнозовано вийшов в одноосібні лідери, подужавши Мьольде, тоді як Тоттенхем у Болгарії не залишив шансів Лудогорецю 3-1. Наступне завдання для Лестера – втриматися серед лідерів англійської прем'єр-ліги. В неділю лиси прийматимуть Вулвергемптон. Ймовірність перемоги Лестера, офіційним партнером яких є парі матч, 43% проти 28 вовків. Шанси Вулвс на нічию майже такі самі – 29%. Після 7 турів Лестер другий, а Вулвергемптон програє йому лише 2 очки, тримаючись шостим. Спонсор показу парі матчу є, грають вони, перемагаєш ти. Чинний чемпіон України Кременчук здобув непросту перемогу у четвертому турі української хокейної ліги над дебютантом чемпіонату Краматорськом. Новачок ліги дав справжній бій на льодовому майданчику суперника і мало не шокував чемпіонів. Команда з Донбасу останньою з-поміж усіх розпочала боротьбу в регулярці. Перший період був за підопічним Олександра Савицького – 2-1, але у другому вже Краматорськ взяв гори і встановив паритет 3-3. У фінальному відрізку зустрічі Карпенко навіть вивів гостей вперед, але шайби Коробова та Денискіна принесли Кременчуку перемогу 5-4. В іншому поєдинку чемпіонату Херсонський Дніпро з таким самим рахунком здолав київських крижаних вовків. Цікаво, що двома шайбами команди обмінялися протягом останніх 22 секунд матчу. Хедшот, відмінно, кулаки тімейтам.